Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. У Сумах страйкуватимуть водії. З 9 до 10 години відбудеться така акція через ціну на паливо. В обласному центрі акція відбудеться між зупинками «Сумсільмаш» та «Мануфактура». Деталі у наступних випусках новин. Котельня північного промвузла станом на 10 жовтня не отримала лімітів газу через заборгованість перед постачальником «Нафтогазом». Щоб розпочати опалювальний сезон, приблизно треба десь 100 тисяч на сутки, на добу, метрів кубічного природного газу. Наразі нічого немає. Якщо буде газ з ресурсами, у мене готовність на котельні. Я за 3-4 години розверну котель. За словами директора ТОВ «Суми Теплоенерго», у разі, якщо колеги не запустяться, їхнє підприємство не зможе забезпечити північну частину міста опаленням. На сьогодні існуючі діаметри теплових мереж не дають можливості Сумської ТЕЦ створити необхідний гідравлічний режим і забезпечити послугами споживачів КППВ. Іншими словами, теплової потужності достатньо, але ми не можемо транспортувати тепло і подати споживачам котельні. Заборгованість у 55 мільйонів СМНПО перед Теплоенерго – це заборгованість за транспортування теплової енергії протягом опалювального сезону. На сьогодні за минулий рік по гарячій воді заборгованість 24 мільйони. Чи підпишуть котельні північного промвузла графіки погашення боргу до НАК «Нафтогаз України»? Ми направили листа з проханням розповісти про це. Сьогодні о 13-й годині у міській раді має зібратись комісія, яка вирішує, чи починати в Сумах опалювальний сезон у житловому секторі. Там працюватиме моя колега Євгенія Токарєва. Деталі у наступних випусках новин. З 14 жовтня в Сумах вчетверте святкуватимуть День захисника України. Про те, які саме заходи плануються, розповів заступник міського голови Степан Пак. За його словами, такі заходи розпочнуться у неділю о 8-й годині ранку з покладання квітів біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, потім біля пам'ятника Скорботної Матері та у меморіалу «Вічна Слава». Продовжиться програма на площі Незалежності. Тут буде виставка військової техніки, спеціальної техніки і стрілецької зброї, також буде польова кухня, ну і, звичайно, буде проходження маршем наших військових підрозділів і кадетського корпусу. Також планується виступ оркестра 27-ї Сумської артбригади 11, 12 та 13 жовтня біля ТЦ «Атріум», фонтана «Садко» та напроти кадетського корпусу відповідно. У ці дні відбудеться і презентація марша нової армії. Ярмарок на Майдані Незалежності у Сумах відбудеться завтра, у п'ятницю, 12 жовтня. На ярмарку можна буде купити ковбасні вироби, м'ясо, молоко, овочі, саджанці та іншу продукцію. Організовує ярмарок Департамент агропромислового розвитку. Працюватиме він з 8 до 14 години. У Сумах стартує набір у школу журналістики на Кузнечній. Організатори – громадська організація «Місто розумних». Участь може взяти молодь від 16 до 25 років. За словами співорганізаторки акції Вікторії Євтушенко, досвід у журналістиці для навчання у школі не потрібний. Спочатку громадських активістів навчити писати, але виявилося, що це складніше, ніж навчити когось розбиратися в якійсь темі. І виявилося, що краще студентів та школярів навчити використовувати соцмережі правильно, робити правильні посили і розповідати про корисні речі через соцмережі, ніж громадських діячів, яким складно чомусь освоювати нову техніку та технології, навчити їх робити журналістські матеріали. Викладачами школи стануть журналісти з України. Перший тренінг відбудеться з 26 по 29 жовтня. Доєднатися до школи можна, зв'язавшись з організаторами. Їхні контакти в соцмережах на сторінці організації.
Сьогодні футбольна команда Сумського державного університету розпочинає боротьбу за медалі чемпіонату України з футболу серед команд вищих навчальних закладів. О 13:00 на полі футбольного центру «Барса» політехніки прийматимуть київську команду «Легпром». У вівторку у турнірі стартувала інша сумська команда «СНАУ». На своєму полі сумчани поступили з чинному чемпіону – столичному КНТ у «Меркурій» з рахунком 0-2. І змаганнями для велосипедистів та аматорів закриють сезон з велоспорту. Цими вихідними всі охочі можуть взяти участь у чемпіонаті міста та у відкритті першості «Спорт для всіх». У перший день позмагаються на спринтерській дистанції 1,5 кілометра в індивідуальній гонці. Кожен учасник стартуватиме через хвилину. Переможець визначиться за часом. Для найменших велосипедистів дистанція складає 150 метрів. Розпочнуть змагання у суботу, 13 жовтня, об 11:00 на перехресті вулиць Інтернаціоналістів та Сірка. Другого дня змагатимуться на трасі у лісі, стартуватимуть на базі табору «Орлятко». Про це розповів президент Федерації велоспорту області Євген Гонтовенко. Їхати вони будуть лісом поблизу лагеря. Траса буде складатися для тих, у кого шосейні велосипеди – це буде велокрос, для тих, у кого гірські велосипеди – це буде крос-кантрі. Тобто, якщо в перший день на асфальті перевагу будуть мати шосейні велосипеди, то у другий день – гірські. Тобто, ми робимо, щоб всім було цікаво. Участь у змаганнях зможуть взяти професійні спортсмени та аматори. Вікова категорія – від дітей до ветеранів. Ми зустрінемось о 13:30. Теплого ранку і вдалого дня!